Українці стали рідше розлучатися. У міністерстві юстиції підбили підсумки 2019 року. Шлюбів було укладено у шість разів більше ніж сталося розлучень. Так українці сказали одне одному 227 тисяч разів. А ось договір про розірвання шлюбу уклали 37 тисяч пар. Раніше мін'юст повідомляв, що у 2018 році було укладено 229 тисяч шлюбів, а розірвано майже 54 тисячі.